Американський мільярдер, глава Twitter Ілон Маск назвав футуристичні прогнози заступника голови Радбезу Російської Федерації Дмитра Медведєва найабсурднішими, які він коли-небудь чув. Пряма мова маска це, безумовно, найабсурдніші прогнози, які я коли-небудь чув. Він відзазначив. Що водночас прогнози російського посадовця демонструють разючу необізнаність Медведєва щодо прогресу штучного інтелекту та сталої енергетики.